Вітаю, в ефірі програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні у нашій студії ми поговоримо про креативність, про критичні мислення, про комунікацію і командну роботу. Адже саме 1 вересня 2019 року новій українській школі виповнився рік. От про першачків і п'ятикласників, про нових старих вчителів і директорів, про стоси паперів та інтернет сьогодні говоримо з директором департаменту освіти Вінницької міської ради з Оксаною Яценко. Вітаю вас, Оксана Васильівна. Вітаю. Дійсно, рік перший нової української школи, ми пам'ятаємо доволі такий яскравий старт, який нам запам'ятався, пройшов рік. Що можна сказати про нові програми, про те, чи прижились вони, як була сприйнята і організована робота нової української школи? Ви знаєте, напевне, я скажу своє враження насамперед і скажу враження експертів і фахівців освітянських і міжнародних експертів. Взагалі вважається, наприклад, на всеукраїнській серпневій конференції педагогічних працівників представник ЄС в Україні Хюк Мінгареллі сказав, що в Україні, на погляд ЄС, дві найуспішніші реформи є – це децентралізація і освіта. Зрозуміло, що проблема зміни в освіті – це не проблема суто України. Це проблема всього світу, тому що змінилися діти, змінилися покоління, потрібно змінити підходи до навчання змінились дітей. Змінились інформаційні потоки, стали скоріше. Так, я думаю, що ми обов'язково про це сьогодні поговоримо, бо нова українська школа без використання нової інформації, нового вчителя і тих самих гаджетів просто неможлива. І саме головне, що Україна потрапила в тренд. Тобто зміни в освіті, вони були наразі, вони були на часі, і ми попали в цей тренд. І що приємно відзначити, по моніторингу, який здійснило Міністерство освіти України, що у дітей з'явилася мотивація навчатися. Від 93 до 96% батьків і першачків в Україні кажуть, що дітям подобається ходити в школу, і хоча б раз у тиждень діти дуже з захопленням говорять про вчителів, про школу і про однокласників. Я пам'ятаю, що дійсно, не так давно ми точно знали, що є різниця у ставленні дітей, які ходили до дитячого садочку, а потім пішли до школи. Вони до дитячого садочка ходили із задоволенням, а про школу казали, що це важко, я не хочу туди ходити. Тому що був дуже важкий адаптаційний період. Уявіть собі, дитина, яка займається переважно ігровою діяльністю, сідає одразу за парту, сидить 3-4 уроки, дисципліна. Та їм навіть рухатись не дозволяли. Так, 40 хвилин сидить. 40 хвилин сидить дитина, потрібно одразу засвоювати багато знань, багато завдань, виконувати домашні завдання. І ви знаєте, я коли була директором школи, мене завжди дивувало, що на 16-й сторінці підручника математики для першого класу вже було дано визначення відрізка на 3 стрічки. Тобто дитина, яка одразу перейшовши від ігри... Я зараз не зрозумів це визначення у повній формі. Я сама не дуже математик, і мені для того, щоб розуміти, треба було поглибитись в це визначення, а тоді його відтворити. Адже розуміємо, у якому стані опиняється дитина у першому класі. Так, такому разі. Зараз переважно ігрові методи. І нагадаю, що початкова школа всі 4 роки поділені на 2 періоди. Перший і другий – це адаптаційно-ігровий. Діти адаптуються до школи, навчаються граючись, а вже третій, четвертий – це більш серйозне, поглиблене вже навчання. Минулого року для батьків, напевне, такі перестороги до нової української школи були насамперед у батьків. Тому що вони переймалися весь вересень. Чому діти не вивчають літери? Чому діти не носять підручники? Ми пояснювали. Перший етап вересень – це адаптаційний. Діти навчаються спілкуватися в класі, створюють колективи, створюють загальні правила класу, ходять на екскурсію по школі, біля школи. Тобто навчаються любити школу. Як ми, дорослі, приїжджаємо у нове місто, і нам потрібен час, аби зрозуміти, де ми опинилися, і для себе здобути якісь маркери впізнавані, аби ми могли наступного дня рухатись більш вільно. І не забувайте про новий колектив. Діти прийшли з одного колективу в новий колектив, де треба заявити про себе. Ця схема спрацювала? Спрацювала. Ви знаєте, минулого року департамент освіти проводив декілька моніторингів нової української школи, зокрема моніторинг ранкових зустрічей.
зустрічі. Я сама виїжджала на зустрічі і брала участь. Брала там участь в ранковому колі разом з дітьми, віталася, говорила про тему тижня, то була то мода, то правила класу і все. І зразу видно, що система роботи була у більшості вчителів. І діти з задоволенням віталися, бажали один одному гарного дня, вникали в тему тижня, в тему дня. Тобто дітей налаштовували на позитив. І це саме головне, тому що дитина може прийти в школу, ну, як і ми всі люди, з різним настроєм. Оксана Васильівна, у такому разі не можу не запитати, а система нової української школи, ми всі розуміємо, що 11 класів і всю систему змінити протягом року-два неможливо. Вона орієнтована на початкові класи. Чи виключно вона орієнтована на них? Тобто, чи можна сказати, що учні 5 класу – це учні, які не встигли у потяг, який вже пішов? Думаю, що ні. Знаєте чому? Тому що реформа освіти досить назріла, давно реформа. Зміни були необхідні. І дуже багато було вчителів-новаторів, які, не чекаючи реформи, вже давно впроваджували різні методики і нові форми. Маю велику досить педагогічний великий досвід, велику педагогічну діяльність, такими вчителями зустрічалися, які, не чекаючи абсолютно оголошення такої глобальної амбітної реформи. Тобто вони самі розуміли, що час іде, ми змінюємося, світ змінює. Діти змінюються. Так. І до них треба нові абсолютно форми роботи і методи роботи з дітьми. Я мала теж години в класі, і ці діти навчали мене як учителя, як потрібно з ними поводитись, я так скажу, які форми і методи потрібно застосовувати, тому що, наприклад, це те, що застосовувалося навіть 5 років назад, тому що світ стрімко змінюється, інформаційні потоки ростуть, вони робляться, прискорюються, і ми опановуємо все більше, нові технології входять в наше життя. Ми опановуємо нові знання, нові навики, формуємо якісь певні. Школа точно не може стояти на другому пероні. І школа не може на місці стояти. І були вчителі, які це вже робили. Угу. І ви знаєте, що приємно все-таки, що міністр відзначила знову-таки на цій серпневій конференції, що нова українська школа побудована на ідеях Сухомлинському, яку нещодавно відзначили, від одного українського педагога 100 років відзначили. Він говорив, що в школі не може бути нещасливих дітей. Тобто діти мають ходити до школи із радістю. Хотіти ходити. А скажіть, будь ласка, принцип 4К – креативність, критичне мислення, комунікація і командна робота. От все круто звучить, і це принципи методології шкільної, сучасної. Скільки часу потрібно, аби діти набули таких властивостей, адже для мене вони більш вроджені, ніж набуті. І чи не скажуть учні при таких вимогах до вчителів, скажуть, ей, а покажіть нам, як це робиться, покажіть на своєму прикладі креативність, комунікативність, сучасність. Ви знаєте, я погоджуюсь, частково це вроджені. І дуже гарно, коли в дітей є ці навички, і вони є від природи. Дуже багато залежить від сім'ї, тому що ми не повинні забувати, що дитина, що дитина приходить все-таки не з вакууму, не з десь гіпер якоїсь простору, а приходить в навчальний заклад сім'ї. Виховання для вас особисто, з огляду на ваш досвід, це все ж таки парафія школи чи родини? Ви знаєте, родини, школа може тільки допомогти, тому що дитина відтворює все те, що бачить у сім'ї. І відтворює поведінку матері і поведінку батька. Є дуже мудре англійське, таке англійське прислів'я, що як би ти не намагався, дитина виросте все рівно така, як ви. Тобто така, як тато і мама. Тому тут дуже велику роль відіграють батьки, які повинні показувати приклад, які повинні навчати дитину, а школа може допомогти. Ми не забуваємо, що дитина приходить із дошкілля. У нас досить гарна освіта в Вінниці. Ми входимо в п'ятірку найкращих освіт України. І дошкілля в нас теж потужне. Тому, в принципі, дошкілля докладає дуже великих таких зусиль, щоб дитина у школу прийшла уже навченою, вже вихованою, на певному етапі, якщо можна. А у новій українській школі хто є форвардом креативності, критичного мислення, комунікації? Шкільний, вчительський колектив чи діти?
Ой, ви знаєте, тут, напевно, 50-50, 50 на 50. Тому що наші діти можуть нас зараз навчити тому, що ми вже не розуміємо чи ще не розуміємо. Вони інколи підказують нам такі ідеї, вихід ситуації, які нас от провокують до цієї командної гри, креативності, якихось набуття нових компетенцій. Хоча не треба забувати, що вчитель – це серце реформи. Без вчителя неможливі зміни. Якщо вчитель не буде креативним, творчим, не буде вміти працювати в команді, чи не буде комунікативним, він буде просто нецікавий дітям. Я пам'ятаю загальноосвітню школу такою, що, наприклад, завдання з математики можна було вирішити, тобто вважалось правильним те рішення, яке було визначено у підручнику. Чи щось змінилось в цій ситуації? Ну, однозначно. Хоча ви знаєте, знов-таки, якщо, наприклад, є рівняння, то для нього є тільки правильний один варіант розв'язку. А якщо учень винайде свій метод вирішення цього рівняння, йому скажуть, що він неправильний? Ні, скажуть супер. Ну, слава Богу, точно так. Зміни в українській школі настали. Скажуть супер, тому що дитина показала свою, скажімо, жагу до перемоги, мотивацію бути лідером, мотивацію досягти результату і, скажімо так, навіть показала кращі знання. Скажіть, будь ласка, от інтернет і загальноосвітня школа. Тут точки перетину, вони не те, що є, а інколи здається, що взагалі все шкільне життя зливається до інтернету. Інтернетом активно користуються батьки, вчителі, діти. Що із гаджетами в школі? Що про це говорить методологія нової української школи? Їх потрібно заборонити, не використовувати. Чи вони можуть бути частиною навчального процесу? Однозначно, вони повинні бути частиною навчального процесу. Ви правильно сказали, вони не тільки є невід'ємною частиною школярів, а й всього нашого життя. Дорослих, молодих, дітей. Ми, де ми не їдемо, де ми не ходимо, ми бачимо людей з гаджетами, які, кажуть, зависають в інтернеті. Недаремно кажуть, що це всесвітнє павутиння, але ми знаємо, що там дуже багато інформації. І дуже є гарна книжка ізраїльського вченого Ноя Харарі «21 навичка для 21 століття», який пише про те, що у нас настільки багато зараз, величезний потік інформації, його зупинити неможливо нікому. Ні будь-якому уряду, ні будь-якій цензурі, вони навіть уже не намагаються його цензурувати, тому що це нереально. І він пише про те, що для 21 століття, і це якраз актуальним в нашій з вами розмові є, це вироблення навичок критичного мислення. І не тільки для дітей, і для дорослих також. Тому що дитина має доступ до величезного масиву інформації, і, на жаль, в інтернеті є не тільки позитивна інформація, і не тільки правдива інформація. А це потрібно розрізняти. Так, і ми знаємо, що є, наприклад, таке поняття, як інтернет-булінг. Коли дитина потрапляє в якусь ситуацію і стає жертвою якихось певних інтернетних... Інтернет-скування, інтернет-злодіїв, ми знаємо дуже багато. Тому зараз для школи... Школа звертає зараз на це увагу? У нас проводяться курси з інтернет-безпеки. Угу. Тому що дітей треба навчити не все те добре, що є в інтернеті, і що можна взяти, що не можна взяти. Але для вчителя, вчитель не може сучасний бути без інтернета. Там величезний масив знань. Дитина не може підготуватися до урока, не користуючись інтернетом. Але той же Харарі пише, ми зараз звертаємо увагу на те, що ми яким чином якісь репродуктивні знання до цього часу давали дитині. Да? От, наприклад, давайте згадаємо, хто став новими українцями в 90-х роках. Не відмінники, які просто репродуктували знання. Ні, люди, які швидко трієчники, да? Але на вони яких... пристосувались, ось. Вони знайшли можливості, так. Вони не побоялися скористатися цими можливостями. А я не побоюся сказати, що вони мали критичне мислення, мали такий кризовий менеджмент, якісь навики, які вміли виходити з будь-якої ситуації і раціонально мислити. Саме головне, і ми маємо навчити Отже, цьому дітей. Отже, здатність вижити в сучасному світі. Оксана Васильовна, ми повернемось до нашої розмови всього через хвилину-півтори після невеличкої паузи.
Продовжуємо нашу розмову про нову сучасну українську школу. Говоримо із директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Яценко. Яценко, Оксана Васильівна, скажіть, будь ласка, ви вже згадали Ноя Харарі, його книгу «21 навичка для 21 століття». Іде другий рік нової української школи. На вашу думку, скільки з цих 21 навички українська нова школа зможе прищепити дітям? Дуже сподіваюся, що більшість. Тому що зараз зовсім потрібні інші компетентності, зовсім інші знання, які виховувала до цього часу, ну, будемо казати, стара школа, будемо її так називати. Зараз треба вміти застосовувати знання на практиці. Зараз потрібно володіти от тими 4 К для того, щоб вміти переформатовуватися. Тому що один, не пам'ятаю прізвище професора Австралійського Сіднейського університету, який прогнозує, що до 2050 року професії, поняття професії як такої взагалі зникне. Людина може отримувати навичку, наприклад, в якомусь суспільному напрямку, гуманітарному напрямку, технічному, і свої навички переформатовувати як лего-конструктор в тій відповідній потребі, яка їй потрібна, яке, щоб влаштуватися на роботу. У такому разі, скільки свободи дає нова українська школа дітям, аби вони самі обрали ті навички, до яких вони або схильні, або вважають, що саме вони знадобляться їм? Ну, про це будемо говорити тоді, коли буде запроваджена профільна старша школа. Не забуваємо, що планується 12 років навчання. Причому 12-й рік планується за рахунок одного з року навчань у вищій школі. Тобто зменшується кількість навчання на бакалавраті. І уже після 9 класу дитина може визначитися, учень, уже старшокласник, може визначитися, чи він піде, наприклад, в професійний коледж, чи він піде в академічний ліцей, а тобто це є продовження старшої школи, який буде відокремлений, який буде готовий до прийняття цих дітей. Там дитина зможе вибрати всі предмети, які потрібно буде їй для опанування, для здачі зовнішнього незалежного оцінювання і опанування тих знань, які потрібні будуть для тієї чи іншої професії. Міністерство пропонує, щоб це було значно раніше, і такі пілотні школи запускають з 2023 року. Чи можна сказати про те, що зовнішнє незалежне оцінювання – це вже стала форма оцінювання знань учнів? Чи змінюється, чи трансформується вона? З 2007 року це був пілотний проект, з 2008 року зовнішнє незалежне оцінювання так війшло стабільно в наше шкільне життя. Це універсальна форма? В достатній Знаєте, мірі? Ну, напевно, універсальних форм взагалі не існує. Все має... Тільки у Платона і Аристотеля. Да, а там межі досконалення немає. Але я вам скажу, що все-таки це краща форма, ніж була до того часу, тому що діти талановиті, які своїми силами отримали сертифікати з високими балами, мають змогу вибрати той вищий навчальний заклад в Україні, на який вони заслуговують. На моїй пам'яті директора було кілька учнів 23-ї школи, які мали 200-бальні сертифікати і які запрошували на навчання престижні заклади, наприклад, університет Шевченка, Харківська юридична академія імені Ярослава Мудрого і інші, які дійсно мають високий рейтинг в Україні. Тобто можна сказати, що 200 балів – це набагато цінніше, ніж колишня золота медаль? 100%. Нова українська школа – це новий український вчитель. Хто формує його? Де навчають нових українських вчителів сьогодні? Ну, насамперед, я хочу сказати для всіх, що це не так просто бути вчителем нової української школи, тому що, щоб стати ним, тобто викладати предмети в перших класах чи в других, а це не тільки вчителі початкової школи, це вчителі музики, вчителі фізкультури, вчителі англійської, директори шкіл, заступники з початкової школи, тобто всі ті, хто дотичні до нової української школи, обов'язково мають пройти курси.
Вони такі курси проходять на базі, наприклад, Вінницької академії неперервної освіти, колишній інститут вдосконалення. Практичний курс вони проходять, є така онлайн-платформа EDERA, вони там отримують сертифікат. І наш методкабінет, Вінницький міський методкабінет, має два сертифікованих міністерством тренера, які закріплюють ці навички, і тільки після цього люди можуть іти до дітей. Наскільки можлива така ситуація і чи є приклади такого у Вінниці, коли вчитель нової української школи точно знає, як це робиться, він точно знає і розуміє методику нового викладання, але він так само розуміє, що його директор вважає, що все це зайве і по-старому було краще. Що ви порадите у такій ситуації? Ви знаєте, наскільки я знаю, у нас таких директорів, на щастя, немає. Ми всі зрозуміло, ми всі люди. Важко зобов'язати директора мислити по-новому і вчителя такого. Ви знаєте, я згодна, але не треба зобов'язувати. Це повинно бути ось отут. Тому що ми всі люди, ми всі сумнівалися, чи дасть ця реформа результат. І ви знаєте, я завжди говорила про те, що реформа не робиться в міністерстві, ні в кабінеті директора, ні в кабінеті заступника. Реформа нової української школи впроваджується в класах. Вчитель заходить, закриває двері, і там така таємниця спілкування. Нова українська школа, це правда. І повірте мені, навіть ті, хто сумнівалися, абсолютно по-іншому за цей рік він дав дуже багато. Подивилися на тих дітей, подивилися, які вони стали, подивилися на перемоги, знайшли певні, можливо, речі, які над якими треба працювати. Мені дуже імпонує, що наші вінницькі вчителі хочуть змінюватися. Ви знаєте, в законі України 2017 року введено нове поняття сертифікації. Не всі розуміють, що це таке. Це буде альтернатива атестації. Атестація вчителя проводилася раз в 5 років, в самому закладі, йому давалася, не давалася, категорія зазвичай давалася. Сертифікація була пілотна. Але мені здається, там підхід був доволі простий. Чим більше працюєш, чим довше працюєш, тим більше в тебе шансів на нову категорію, на підвищення. Що це залежало за вислугою років. Так, залежало від адміністрації школи, тому що є дуже прискіплива адміністрація, яка дуже прискіпливо дивиться, що за 5 років зробив вчитель. Але як це відбувається сьогодні? Сьогодні цікаво, була оголошена Державною службою якості освіти, новою структурою в нашій державі, оголошена пілотна сертифікація. На честь вінницьких вчителів хочу сказати, що із 46 місць, виділених для Вінницької області, 26 місць, 41 місця для Вінницької області, 26 місць зареєструвалися вінницькі педагоги із 12 закладів. Рекордна кількість педагогів – 8 зареєструвалися з 4-ї школи. І хочу вам сказати, що нам є чим пишатися. Вчитель 22-ї школи і вчитель 6-ї школи мають найвищі бали сертифікації не тільки у Вінницькій області, а по всій Україні. Ну, я вже звик, що Вінниця завжди попереду всіх інших міст. 117 і 116 із можливих 120. А скажіть, будь ласка, пострадянська загальна освітня школа завжди асоціювалась із занадто забюрократизованою звітністю. На сьогоднішній день звітність вчителя нової української школи – це також стоси паперів, які потрібно відправляти до профільних департаментів. Директором одного такого є і ви, і до Міністерства освіти. От все так само залишилось? Стоси паперів точно немає. Я хочу вам сказати, що ще з 2013 року ця звітність ведеться в електронному варіанті і відправляється вона, така державна інформаційна система освіти. Наразі не збільшилась звітів, залишилися самі головні. Всі педагоги знають, що таке ЗНЗ-1, ЗНЗ-2, це звіти по загальноосвітнім закладам. Є РВК, який звіт по кадровому такому потенціалу. Але знову-таки, дійсно, наша Вінниця найкраща. У нас на базі фізико-математичної лабораторії –
існує фізико-математична гімназія, існує лабораторія, яка створила онлайн такий простір, де ми всі спілкуємося, де не потрібно нам папірці носити, всі інформація, телефонограми, накази, якась звітність передається в системі електронного документообігу. Супер. У нас є система, де ми контролюємо відвідування учнів. Це така вінницька освіта у смартфоні. У смартфоні, і ви знаєте, чим добре? Наприклад, якщо у нас є така проблема, наприклад, як карантин, да, бо всі його так чекають зимою, ми особливо вже діти. Да, особливо діти, і ми вже бачимо, ми не збираємо даних по школах, ми бачимо по стовпчикам, вони починають горіти червоним кольором, де зашкалює епідпоріг. Є, ми збираємо, і база в нас є учнів, наприклад. Тобто, якщо знайти якусь, знайти дитину, немає в цьому якоїсь там великої проблеми, чи, наприклад, температурний режим визначити, чи передати звітність. Зараз є нововведення, зараз заклади, відповідно, без департаменту освіти, працюють напряму по звітності з Міністерством освіти. А наскільки вільний вчитель нової української школи у підвищенні свого фаху? Він має слідкувати лише рекомендаціям профільного департаменту чи Міністерства освіти, або він має право обирати, де і як саме підвищувати свій фах. Ви знаєте, дуже приємно, що 21 серпня 2019 року вийшла постанова Кабінету міністрів, яка називається «Деякі питання підвищення кваліфікації педагогічної і науково-педагогічних працівників», яке підтвердило альтернативу вибору педагогам своєї перекваліфікації. Не тільки інститути післядипломної освіти мають право зараз перекваліфіковувати педагогів, а мають також, наприклад, педуніверситети при наявності ліцензії. От, наприклад, може отримати ліцензію наш міський методичний кабінет і теж буде перекваліфіковувати фахівців. Можливо, це бути юридичні особи, громадські організації чи навіть фізичні особи, які мають ліцензії. Дуже приємно, що зараз створено дуже багато громадських організацій, які займаються підвищенням кваліфікації вчителів. 23 червня такі організації приїздили до нашого міста. В нас був проведений фестиваль «Щасливий бути вчителем», і які теж за результатами участі ми всі отримали сертифікати. І от по наявності у таких підвищень кваліфікації, кількості годин, визначених у законі, вчителю зараховується підвищення кваліфікації. А чи правильно буде сказати, що нова українська школа – це школа для молодих і перспективних вчителів? Чи ні? Ви знаєте, є такі вчителі в віці, які тільки почули про нову українську школу, вони сказали, та ми все життя в новій українській школі. Тобто, вони, наприклад, вважаю, що все в голові. Сприйняття нової української школи в голові, а не в паспорті і не в вікові. Воно і не залежить. Кабміну. Повірте мені, є такі вчителі у віці, ну, переважно, зрозуміло, діти люблять молодих. Діти завжди люблять молодих. Окей, але це лише вікова категорія, але не більше. Так, але є такі креативні, творчі, заряджені енергією вчителі, скажімо так, середнього, а ми зараз кажемо, поважного віку, що ще молодим треба навчитися. На завершення нашої розмови, Оксана Васильівна, другий, починаємо другий рік нової української школи, стоїмо на його порозі. А який ваш погляд на другий рік становлення нової української школи в Україні? Ну, по-перше, я хочу сказати, що нам не можна відступати від цієї реформи. Ми її дуже довго чекали. Вона довгоочікувана, вона дійсно глобальна, вона зачепила всю школу. Вона дійсно така амбітна. Ми поставили перед собою досить високу планку досягнень, але ми її досягаємо. Це той був ковток свіжого повітря, ота відкрита квартирка, яку чекала освіта. Дуже хочу сподіватися, що у нашій українській освіті, зокрема у Вінниці, дуже багато педагогів, як гарно назвали агентів змін, які принесуть оці прекрасні зміни в нашу освіту, які виховують прекрасне покоління наших дітей. Наші діти, наші українські діти того варті отримати високу
високого рівня конкурентно спроможну освіту, тому що ми знаємо, що українців раді бачити в будь-якій країні, тому що у нас дуже гарний ментальний код, закладений історією і Господом Богом. Його просто трошки треба змінити. Дякую вам, Оксана Васильівна, за нашу розмову, за ваші відповіді. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Ну, власне, критично мислимо, намагаємось бути креативними і, повірте, комунікуємося, адже ми того варті. Залишайтесь разом із телеканалом «Віта», попереду чекає ще багато цікавого.